Вісім нових сузірів вигадали британські науковці і все, щоб зацікавити дітей астрономією. Для цього ретельно вивчили мапу зоряного неба над Британією. Сузір'я, які школярам пропонують знайти, названо на честь їхніх кумирів зі світу кіно, спорту та шоу-бізнесу. Серед інших, це окуляри Гаррі Потера, тенісна ракетка Серени Вільямс, книжка, яка символізує пакистанську активістку Малалу, та чоботи ведмедика Падінгтона.